Комунальне підприємство житлогосп заплатить власниці квартири на 9-му поверсі за залиту дощем квартиру. Ціна питання за рішенням суду становить 2702 гривні за відшкодування матеріальної шкоди, а також 1643 гривні судових витрат, з яких частина судовий збір а більша – компенсація витрат пов'язаних з розглядом судової справи. Такою є ухвала апеляційного суду Кіровоградської області, що вступила в законну силу. При цьому суд зазначив, що саме звини відповідача, тобто комунальне підприємство житлогосп, спричинена матеріальна шкода. Позивачу, оскільки відповідач є балансоутримувачем житлових будинків міста та надає населенню послуги з обслуговування будинків і прибудинкових територій з грудня 2010 року. Позивач довела, що затоплення її квартири сталося внаслідок протікання даху. Залиття квартири сталося в ніч з 27 на 28 червня 2015 року.